В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Всечесний Отче Пробощу, настоятелю, дорогі любі в Христі, парафіяни, кохані Божі діти. Під час наших місійних реколекцій, де ми роздумуємо про костю, церкву, спільноту людей віруючих, готовимось до Воскресіння Ісуса Христа, а також до освячення, до консекрації нашого храму, хочемо сьогодні придивитися до церкви, до спільноти нашої християнської, до костьола як до родини. Костьол як сім'я, як родина. Знаємо, що найщасливіша родина – це родина повноцінна. Повноцінна – це перш за все родина, яка живе вартостями, яка має свою ціну, яка цінує один одного. Повноцінність – це означає те, що є всі на місці, що нікого не бракує, так як ми говорили вчора про скликання, що костюм означає слово «скликувати», «збирати всіх», «волати до когось», «проголошувати». То, власне, повноцінність – це є тоді, коли, наприклад, всі вечором збираються, один другого кличуть до хати, діти вертаються з вулиці, десь батьки з поля чи з роботи, і тоді вже є сім'я вдома. Так само, власне, костюл, спільнота християнська, вона є тоді повна, коли насправді нікого не бракує. Тут можемо зрозуміти дуже гарно притчу Ісуса Христа, який говорить про заблукану овечку. Залишає 99 і йде шукати цю одну. Дуже важливо є розуміти, що всі люди, так ми не раз кажемо, що є сьогодні половину парафії, є сьогодні там 80% парафії. А ми можемо сказати, що кожна людина, якщо не прийде в храм, якщо не прийде на службу Божу, не має 100%. Так як ми не раз кажемо, копійка робить рубель, так само, власне, одна людина, вона доповнює цілу вартість парафії. І дуже важливо є, щоб ми про це пам'ятали, що родина є зразком для спільноти парафіальної, що жива парафія, живий костюл є тоді, коли є все так, як в сім'ї, як в родині. Кожен має свою роль, кожен має свою задачу, і тому так само, як тато, мама в сім'ї, діти, кожен має поділені свої обов'язки, так само, власне, в костьолі. Кожен має свою роль, хтось співає, хтось відправляє службу, хтось відповідає за прибирання, за ремонт і так далі. Тобто робимо всі разом, але знаємо, що кожен має якусь визначену роль. В багатьох парафіях є такий звичай, що навіть десь розписують такі обов'язки, там, наприклад, такі більш помітні, це там органісти, костільний, захристиянин і так далі. Але теж є такі дрібніші речі, які, скажімо, люди несуть відповідальність і, скажімо, навіть я в одному костьолі, так при вході, тут у вас хрест є, де ви цілуєте хрест і заходите в святиню. Власне, біля крижа був такий значок лікарський, скажімо, цей знак лікарні. Я собі так думаю, цікаво, чи тут якийсь телефон, чи може кнопка якась така, щоб визивати врачів. А оказується, що там завжди сидить чоловік, який працює лікарем. І він завжди там сідає, і всі люди вже знають, чи хтось чужий прийде, чи ні, він завжди під тим значком сидить. Добра річ, тому що часом бувають різні ситуації, на службі Божій комусь погано стане, і вони знають, що там постійно є цей врач. Кожен має свою роль, і це дуже важливо, щоб ми один другого доповнювали. Тому, наприклад, коли одного разу запитали молодіж, запитали священника на катехезі, чому Бог так зробив, що кожна людина щось друге вміє. Чому нема так, що кожна людина може бути одночасно і столярем, і
і слесаром, і сварщиком, і музикантом, і художником. Чому Бог не дав всі таланти людині, щоб вона могла десь поїхати в пустиню і там вижити? А власне священик відповів, що для того, щоб ми зрозуміли, що навіть Бог є в Трійці, і Він не є сам, але є в Трійці Святій, і один одному є потрібні, так само люди є образом Божим. Тому столяр потрібний сварщикові, сварщиков потрібний шофер, шоферу потрібний там плотник і так далі. І це вже з'єднує людей. Це і дуже важливе в костьолі, щоб одні з одними насправді ми співпрацювали. Пам'ятаю, на одному відпусті, коли священик дякував людям за працю, за приготування біскупу, за те, що він приїхав, правив службу Божу, але найдовше дякував такій пані, яка відповідає за прибирання костьола, і так з 2-3 минути говорив там їй і за те, що вона зібрала людей, за те, що зорганізувала це прибирання, і каже потім до біскупа: вибачте, що вам коротше дякував, але якщо б тут був бардак, то, каже, ви б мусили десь по червоній дорожці йти, а так ви йшли по чистій підлозі. І каже, це заради тих людей свято таке гарне відбулося. Тому є дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що коли ми готовимо святиню, цей костіл до освячення, до консекрації, ми повинні теж в собі цей костіл насамперед построїти. Кожен в своєму домі, кожен в своєму серці. І навіть тут можна порівняти, як в правильній сім'ї люди, які живуть в шлюбі. І чим є шлюб, чим є вінчання? Це є теж дар Божий, це є призначення одної людини для другої. І це є покликання. Так само ми взяли такий шлюб з Богом, коли нас охрестили. Тому що, коли б ми подивились ще в старші підручники, книжки, так звані обженди, тобто книги, по яких відправляються таїнства, коли священик запитує на хрещенні, про що ви просите Церкву Божу, то люди тоді відповідали, і батьки, і хресні, просимо про хрещення, про віру, прийняття до спільноти костьола, відпущення гріхів, ласку Божу і життя вічне. Таких 5-6 відповідей люди тоді мусили давати. Тобто це є справді шлюб з костьолом, тому що священик від імені церкви приймав їх до спільноти віруючих людей. І це є наше покликання. І ми через це маємо тоді сміливість проголошувати цей костьол. Люди не раз кажуть, що церкву видумали собі священники. Я завжди першу відповідь кажу таку, що це костьол видумав священників. Я кажу, бо раніше була церква, а потім були священники. Раніше прийшов Ісус на землю, зібрав апостолів, зробив з них спільноту віруючих людей, а потім вже в Страсний четвер висвятив їх на ксьондзів і на біскупів. А раніше 3 роки збирав костьол. Я кажу, це костіл придумав священиків, а не ксьондзи видумали церкву собі. І, власне, як кожен з нас, кожна людина є створена на образ і подобу Божу, і Бог побачив, що людина його не послухала в раю, посилає Ісуса Христа, який, так простими словами скажемо, придумує цей костіл, видумав, заснував його, зорганізував. І то для всіх, не тільки для тих віруючих, для всіх людей на цілому світі. Тому він посилає апостолів і каже, проголошуйте всьому створінню. І сьогодні, щоб хтось сказав, що костіл не є для мене, костіл це є там для старших людей, може для бабусів, для пенсіонерів. Це людина, яка відрікається своєї людської історії, тому що костіл є вписаний в історію людини. Якщо Бог прийшов і став людиною і заснував церкву, це означає, що церква є для всіх. І коли людина є в церкві, вона є повна, повноцінна, вона є така, як потрібно. Якщо людини немає в костілі, то насправді щось можна сказати, якби не вистачає цій людині, якби кусок цієї людини відірвалося. І це є дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали. В костьолі також, тобто в спільноті, і в цьому в храмі, і в спільноті людей віруючих є дуже важливо, щоб, так як в сім'ї, була любов і пошана.
Ми знаємо, що в цій любові ми завжди приходимо до Бога і шукаємо любові. Що би людина не робила на цьому світі, вона хоче бути коханою, вона хоче цю любов свою теж комусь дати. І якщо ми з любові відносимось до іншої людини, якщо ми з любові відносимось до своїх обов'язків, до якоїсь відповідальності, то ми насправді можемо один другого пошанувати. Повага – це дати людині можливість відчути себе щасливою, відчути себе людиною, яка живе, яка не існує, а насправді живе. Тому що в церкві кожна людина має право до життя. Це не є джунглі, де виживає тільки наймоцніший, найсильніший. В церкві має право вижити кожна людина. Тобто кожен має своє місце, своє призначення, і до кожного Бог приходить його дорогою, його розумінням. Тільки ми, власне, не тільки священники, але кожен з нас повинен до цієї людини прийти. Кожен повинен якось вміти підбирати спосіб, чи хтось там новий зайшов, чи когось, кого ми вже знаємо. Може, треба порозмовляти, може, треба запитати щось цієї людини, щоб ця людина відчувала, що вона живе, що вона не просто прийшла нам щось свят, і чи вона є, чи її нема, то всім все одно. Що кожен з нас інтересується, запитує, а де ви були, а чого ви не прийшли, а що з вами було. Я пам'ятаю, у нас така пані Льоня жила в парафії, це мама одної монахині, вона вже покійна святої пам'яті. І коли, пам'ятаю, як вона трошки заслабла, вона така з жартом була, людина вміла пошуткувати, і приходить до костьола, і каже: пані Льоню, де ж ви були так довго? Десь, напевно, їздили далеко, в якісь екскурсії, мандрівки. А вона каже до мене: де ти старіте, де ти ви їздили? Каже. Ну, але, знаєте, мене це все якось так зацікавлювало, що вона, навіть коли вдома була, то там сусіди приходили до неї, вона жила в квартирі, і вона все каже: спитайте, як там в ксьондза діла, і прийдіть мені розкажіть. Люди приходять, та я кажу: пані, та ви вже вчора мене питали. Вона каже: ні, я сьогодні була в пані Льоні, я мушу сказати свіжу інформацію, чи ви живий і здоровий, чи все нормально. І це, то я навіть на бумажці писав на бумажці: пані Льоня, дорога наша парафіянка, я живий і здоровий, пишу вам шестого світу, в мене все в порядку, передаю привіт назад. І бумажку її несли. Але йдеться про те, що людина насправді відчувала те, що вона хоче бути з костьолом. Вона каже: я лежу вдома хвора, але я вся думками там. А чого? Тому що там її любили, там її шанували. Власне, право до життя, так як в сім'ї, кожна дитина, яка приходить на світ, має право до життя, і так само в костьолі кожна людина, яка тут появляється, має право до життя бути щасливою. І тому всім нам повинно залежати на кожній людині, не тільки на тих, хто там багатший, хто може щось допомогти, хто може щось дати на костьол, але, власне, щоб ми опікувалися всіма і те, щоб нам залежало на іншим людям. Так само праця, як в сім'ї, праця, дім, вони теж єднають людей. Коли малі діти допомагають батькам, коли, скажімо, там копають город, і дитині вже дають якусь там лопатку ігрушечну, щоб вона теж там щось копала собі на городі. Вчать працювати, вчать будувати цей дім. Не тільки такий цей кирпічний, але будувати дім родинний. І так само, власне, в костьолі, якщо ми щось разом робимо, щось разом організовуємо, це насправді є будова костьола. Це не є тільки, що, власне, поставили храм і його треба святити. Коли ми щось працюємо, щось робимо, ми насправді одні з одними спілкуємось, ми питаємось, як в цієї людини вдома. Ми якби внідряємось в життя цієї людини і пізнаємо тоді людину. І тоді можемо сказати, що праця насправді у шляхетної людини, якщо ця праця є на Божу славу. Теж маємо пам'ятати, що в костьолі, в спільноті людей віруючих є найважніші духовні вартості. Кажуться на кінці, не на початку власне проповіді, щоб ми цього не забули, бо можемо справді побудувати найгарніший костьол, можемо зробити прекрасні порядки, можемо, не знаю, там вималювати його, одекорувати і так далі.
Але тут має бути насправді на самому першому місці поставлений духовний розвиток. Не може бути так, що ми знаємо там, ну, де там мітла лежить, де каструля в ксьондзі, де все-все, а на Отче наш не знаємо, як казати. Так? Тобто ми маємо тут зростати духовно. Тому що з серця людина потім багато речей таких і матеріальних робить. І від цього ми теж вчимося відносин, цих реляцій, відносин до Бога. Якщо ми пильнуємо сповідь, якщо ми пильнуємо святе причастя, то ми пізніше з такою самою культурою йдемо до людей. Бо ми в костьолі вчимося гарних відносин, вчимося, як правильно говорити, як правильно звертатись до людей. Навіть вчимося один другому якось звернути увагу, підказати. І це вже не є, що там хтось мені звернув увагу, скритикував. Це навпаки є добре, бо якщо ти вже людині звертаєш увагу, це означає велику довіру, що ця людина вже тебе сприймає. От як пам'ятаю в нас в Городку, коли приїжджали ксьондзи з Польщі, і наш ксьондз Владислав Ванакс казав, от, каже, якщо вже ксьондз з Польщі починає шуткувати по-нашому, значить він вже вивчив мову нашу, каже, бо так то тільки серйозно балакає, перекладає Біблію. А так, каже, вже як щось таке в шутку скаже, то це означає, що він вже вивчив мову, вже вивчив стиль наш. Так? Ось, і коли ми так само звертаємо комусь увагу, це означає, що ми вже війшли в довіру до цієї людини. Ми вже знаємо, що ця людина прийме, що ця людина не відкажеться від нас. І це і певна культура. Культура – це не означає мовчати і на все закрити рот. Культура – це теж допомогти іншій людині в відношенні до Бога і до ближнього. Тут скажу такий вам один секрет. Ми з отцем відвідували хворих людей одних. І я там попросив, кажуть, може вам якусь води дати, чи там компоту, яка, ну то дайте. Ксьонц каже, а де, будь ласка? О, і я вже кажу, о, то добре, я забувся. Ну і ксьонц каже таку одну історію, що, каже, одні там дівчинці вчили казати їй, будь ласка, бо вона все казала, бабцю, гайда, ходіть їсти, гайда, давайте, наливайте суп, гайда, давайте хліб. І з ним і кажуть, що та ж не треба казати, треба казати, будь ласка. І ця дитина каже, то гайда, будь ласка, будемо їсти. Знаєте? Але слово по слові, може з першого разу не вийшло, з третього, з п'ятого, але на десятий раз ця дитина зрозуміє, може рік пройде, не знаю, але вона зрозуміє, що треба до бабці говорити гарно. Правда? І ми теж так само вчимося. Приходимо, Боже, дай, Боже, дай, Боже, дай. А потім, може, приходить розум до голови і каже, Боже, дякую тобі, що ти вже мені стільки надавав. Бо я все прошу, а ніколи не дякую. І тому теж костіл – це є то місце, якби ми теж могли так, знаєте, назвати не тільки, що це є дом молитви, але тут є справді інституція людського життя. Тут можна написати інститут на костілі, тут можна написати горсовєт, сільрада, академія, не знаю, тут університет, що хочеш, школа, лікарня, скора поміч, да, дом культури, так? Тому що тут є дом культури, тут вчать не ругатися, тут вчать правильно казати «добрий день» чи «похвальоний Ісус Христос», тут вчать, в костілі. І насправді, щоб цих назв не забракло, це є наше завдання, це наш привілей, щоб ми будували такі спільноти гарні, парафіальні. А з другої сторони, це наш обов'язок, тому що ми маємо це комусь передати. Ці пусті лавки, наприклад, да, маємо кимось заповнити, щоб ці люди прийшли і слухали, вчились, здобували це Боже царство. Може, так як Ісус каже, трудно, може силою або насильно, бо тяжко здобувати Боже царство, але воно вже є нам вислужене Ісусом. Тому в цьому костілі теж хай Бог помагає нам всім, щоб ми зустрічалися з Богом і цього Бога передавали іншим. Амінь.